Всем привет, с вами Андрей Чент, и это новый выпуск «Один за всех». Ну что, новый трешнячок, как всегда буду благодарен за ваш лайк, за ваш комментарий, потому что именно вы делаете так, чтобы ролики продвигались на YouTube. Из-за этого вам огромное спасибо. А у нас сегодня выпуск под названием «Спасение Вики». А чего спасают? Будем сейчас вместе с вами разбираться. Поэтому по стандарту берите что-то вкусненькое, садитесь, ложитесь, мы начинаем. Добрий вечір, я Михайло Присяжнюк, і це проект «Один за всіх». У цій студії ми допомагаємо тим, хто втратив надію на справедливість. Давай. На цих кадрах 4-річна Віка Смельниччини світиться від щастя в день свого народження. А на цьому відео вона вже в реанімації. Зі зламаним передпліччям, синцями по всьому тілу, відбитими внутрішніми органами та набряком мозку. За версією слідства, ці страшенні травми нанесла маленький рідна матір. Дитина була без свідомості, була клініка важкої черепно-мозкової травми, дитина в комі третього ступеня. Поки біологічна матір знаходиться на допитах у поліції, вже тиждень біля лікарняного ліжка чергує ще одна мама крихітки – патронатна. Якось, відкрой, ласки, моя дівчинка, відкрой, моя принцеса, ласки, принцесочки. Благослови ее, Господь. Защити, Господь, Викусечку, мамочек, хорошая девочка. Господь, поставь охрану, защити. 3 роки Світлана Паражан виховувала бідолашну Віку. Ти так прямо циганська сім'я, чи що? Ну, по виду, як Рома. Разом зі старшою 6-річною сестричкою Євою у своєму будинку сімейного типу. Ні? До неї в єдину в Україні... Да, циганська сім'я якась. В Україні ромську патронатну родину дівчаток відправили чиновники після того, як рідна матір покинула їх на призволяще. Та 2 місяці тому ця жінка у... Об'явилась, типу, і так об'явила, що збила ребенка до полусмерті. Увірвалася в життя доньок, через суд Силоміць повернула дівчат до себе. Для чого ця мамочка забрала цих дітей? І в течение 2 місяці з Вікусею таке нещастя случилось. Я просто одно хочу. Треба наказати цих людей, хто іздівались над Вікусею по строгості. Щоб другі знали, що такого не можна з дітьми робити. Поки лікарі продовжують боротися за життя Віки, її старшу сестричку Єву служба у справах дітей вилучила з родини біологічної матері до лікарні. Але її відчим Валерій, чоловік підозрюваної, вже розпочав боротьбу за повернення дівчинки додому. Так он отчим, он вообще по факту чужой человек, що он вернет. Він спростовує усі звинувачення у бік своєї дружини. В трагедії, яка сталася з маленькою Вікою, він звинувачує патронатну родину. Нібито саме вони довели дитину до такого нервового зриву. Ну, это бредятина. Короче, понятно, неадекватно мамаша избила, как бы единственное, кто в этом все виноват, это патронатная семья, которая вообще о ребенке заботилась, да? Что она билася головою об стену через... А, это она сама себе головой об стену билась. Ну, короче, давайте так, мы понимаем, что мужику хрен ты его даст, вообще-то левый чувак, как бы это... А мамашу, надеюсь, за это посадят просто и прям надолго, и на бутылку. Приступ эпилепсии. Семья цыганки неблагополучна. Вона довела моїх діток до такого стресу. Циган її лупашив палкою. Віка була розбещена повністю. Психопала, якщо погано. Вона довела до нервових зривів дітей моїх. Сьогодні в «Один за всіх» власне журналістське розслідування, завдяки якому ми дізнаємось імена всіх винуватців цієї гучної історії. Чи справедливо звинуватили біологічну маму Віки у її побитті? Ну, мамаши или отчим, либо оба. Ну, там третьего варианта нет. Вопрос, кто так избил ребенка. Получается, жил ребенок в патронатной семье, было все окей, потом мама каким-то образом восстановилась по правам, детей вернули, и в течение 2 месяцев такое произошло с ребенком. Ну, типа...
Які тут ще можуть бути варіанти? На яких скандальних підставах їй взагалі повернули дітей? Кого у страшенних побоях дівчинки звинуватить дивом врятована із родини старша сестричка Єва? А ну, і з ким залишиться дівчатка після порятунку з горе родини? Треш. Розібратися у цій моторошній історії нам допоможуть гості та експерти в студії. Нейрохірург Антон Шкіряк. Народна артистка України Ольга Сумська. Представник служби у справах дітей та сім'ї Олексій Наумук. Актриса театру та кіно Алла Мартинюк. Наш постійний експерт – адвокат Сергій Костира та психолог Анна Просвєтова. Патронатна мати Віти до сих пір не може оговтатись від трагедії. Лише 2 місяці тому біологічна мама забрала в неї 2 маленьких сестричок. А тепер вона дізнається, що молодша вже в реанімації. Жінка сама ледь не померла від серцевого нападу. Але зібрала всі сили в кулак, щоб покарати кривдників своєї крихітки. Світлана Паражан. Добрий вечір. Добрий вечір. Люди добрі, я вас попрошу, пожалуйста. Люди добрі, допоможіть моїй Вікусечці. Пожалуйста, я хочу, щоб спасли этого ребеночка. Это такая девочка прекрасная, здоровая была, жизнерадостная. Она танцевала у меня, она стишки рассказывала, она 3 языка знала. Світлана, сідайте, будь ласка. Розумію ваш стан, ми вас підтримуємо. Ви в цій студії для того, щоб врятувати... Спасли, щоб спасли. А рідна біологічна мати зараз у слідчому ізоляторі? Да. У меня слов просто нету. Я все дрожу, я не могу... Как так можно, мама родная? Я не видела, я не знаю. Ну, полиция говорит, что это мама. В 11 часов начала 12 ночи мне позвонили. Полиция говорит, беда с Викусью. Скоро ее вот привезли Викусью в коме. Без сознания, в тяжелом состоянии. Еще неизвестно, выживет она или нет. Я поехала сразу туда и накачала. А если даже и выживет, там уже здоровье подпортили с самого детства. Мне лекарствами. Я когда зашла туда, я вам передать не могу. Она была холодная, холодная, как лед. Вот моя девочка, вот это моя принцесса, вот это. Вот это моя Викусечка, моя принцесса. Вот они говорят, что эпилепсия, там это Наташа говорит. Как может у ребенка ногти с этой стороны и с той стороны, как прижматые, вот на левой и на правой руке, вот такие рани, ногти, все сині, іздівачество. Це ніби ти її катували. Катували. Отек мозк мені об'яснили, отек серця об'яснили, ключиця у неї поломана, рука поломана, пальці роздавлені, поломані. Вот тут всі ноги, вот так видно, що хтось її бив. Ну, я не знаю, чем, ну, то есть полностью. Тут уже не показывали мне, бо нельзя было там шланги, но сказали, что и спина сзади, и вот до отсюда живота, и ноги все побитые, вот так. Давайте послухаємо лікаря, який зараз лікує Віку. 7 жовтня близько 19 години дитину, 4-річну дівчинку, було доставлено до нас у відділення бригадою швидкої медичної допомоги у вкрай важкому стані. Дитина була без свідомості, була клініка важкої черепно-мозкової травми, дихання самостійне було відсутнє. Відразу переведена дитина на апарат штучної вентиляції легень. На дитині по всьому тілу множинні синці, садма, забої, різної стадії. Є перелом кісток правого передпліччя. Вирогідність перелому, особливо кісток передпліччя, так як людина паде на бік або назад, вкрай низька. Може бути вивих плеча, так, але не перелам кісток передпліччя. Найчастіше травмування передпліччя – це коли дитина захищається і б'ють по руці. Тобто вона прикривається, закриває себе від удару і її б'ють по передпліччю. До того ж, там казали, що синці різного ступеню. Це говорить про те, що були більш давні, більш нові. Тобто це не один раз вдарили дитину, а це систематичне побиття, яке тривало протягом певного часу. Так точно. Той характер травмування, який є описаний в медичній карті, не може ніяким чином бути наслідком епілептичного нападу. Епілепсія – це моя тема дисертації. Я дуже багато про це знаю. І понад 10 тисяч пацієнтів я обстежив. Щоб ви розуміли, у таких діточок, якщо виникає судома, це, як правило, напруження всіх м'язів. Тобто це максимум дроп-атака. Дитина паде,
травмує якусь ділянку свого тіла, враховуючи, що дитина невисока і легка, ці травми, ми з вами в дитинстві падали, ми знаємо, якого характеру ці травми, це невеличкі якісь синці, більше серйозних травмувань немає. Там найголовніше, щоб було доступ до повітря, щоб дитина дихала. Отже, ця версія про те, що це могло статися внаслідок епілептичного нападу, це маячня. Ну, на 99,9%. Тому що гемоперикард, кров в серцевій сумці, синці на різних ділянках тіла різних фаз. Тобто це було не один раз, не двічі і не тричі. Сказати, що ми шоковані, це нічого не сказати. Ми приголомшені, ми вражені до глибини душі. Це точно. Але та жорстокість, з якою скоєно цей злочин, а інакше це не назвеш. 4 годика, вона така манюсінька, 4 годика, кого там можна було збити? Ми хочемо про це сказати, що це умисно все це зроблено. І в цьому сумнівів немає. Віка в вас прожила 3 роки. Да. Чи бачили ви хоча б один раз напад епілепсії? То есть, в принципі, получается, ребенок с ней прожил там с года? С года до 4 лет? Никогда не было. Никогда. Если бы была у нее какая-то болезнь, поверьте мне на слово, я бы подняла, ну вот приехала ж к вам, чтобы вы спасли Вику. И как вы думаете, если бы были какие-то у этого ребенка, это ребенок, это мои глаза. Я вам, чтобы вы поняли, это я с этим ребенком дышу, люди добрые. У меня дочка родная, уже 27 лет. У меня уже внуки есть. Но я с этой Викусью дышала, бо она маленькая была, она никого не знала. Я с ней ложилась спать, она у меня тут на животике ложилася і так спала. Вона мене обнімала, цілувала. Ну все, понимаете? Если были какие-то у нее бы болезни, я бы не терпела, я бы все подняла, все больницы. В Києві я уже бы тут была. І зараз, Світлана, ви можете Віку втратити назавжди. Адже вона в вкрай важкому стані. Мені врачі сказали. Які взагалі прогнози дають лікарі? Що вони кажуть? Сказали, що як вона поступила в больницу, нічого лучшого нету. Тобто клітки вмирають кожну секунду. Під апаратами все апарати. Там вона сама не дише. Дитина. Тобто не исключено, що це жесть. Тобто не исключено, що це просто оттягування вже времени до того моменту, коли відключать просто апарати. Може, конечно, произойти какое-то ну, тут чудо прямо, я не знаю, но бывает очень часто такая хрень, что это просто оттягивание того, что уже произошло. Період часу певний, вона проживала з вами. Да. А пригадайте, чому саме вилучили з сім'ї? Сказали, що мать поїхала в Польщу, оставила на брата цих дітей, брат запив. Давайте послухаємо думку служби у справах дітей. У 17-му році в одному із районів була інформація про те, що є діти, які проживають із якимись родичами. Діти малі, мами немає. Забрали там двоє діточок. Діти були влаштовані у будинок сімейного типу. І майже 2.5 роки проживали у будинку сімейного типу. Так это все было. Дети голодные, грязные. Что у Викуси памперсы был, той памперс в страшном. Ну вы поняли, да, что неизвестно, сколько на ней было этого. Короче, за ребенком ни хрена не следили и так далее. То есть еще раз там сказали, то есть ребенка уже привезли в больницу без ознак жизни. То есть она уже не дышала. Сколько она еще до этого момента не дышала? Понюсенька была. В наш памперс заходила моя девочка. Она еще маленькая была вообще. Девушка грязная была, что они голодные были, что больница не могла их кормить. Бо я попадала с ними в больницу, ну, ходила же на вот эту вот комиссию, и женщина, врач, она говорит, боже мой, я их девочек это знаю. Я говорю, как вы, откуда вы знаете? Так они ж меня попали на смену, я их кормила. Я им не могла их накормить. Ну тобто діти батька, були в небезпеці. Батька немає, да, в них? Ну, є у кожного ребенка своє тіло. А ви були що, прийомна сім'я, будинок сімейного типу? Я була на той час прийомна сім'я. У нас не вийшло мати дітей. 14 років у мене вже знаходяться двоє моїх прийомних дітей, Міша і Артур. І вже коли приходиш в інтернат, там всі діти бачать і всі обнімаються, і всі кричать, мама, папа, забери мене. Потім у мене ще одну дівчинку взяли ми, Златочку. Прийняли свою сім'ю буквально от 5-6 років назад. Ну и предложили нам этих девочек взять. Давай возьмем, воспитаем, что не найдем кусок хлеба. Когда я их приняла в свою семью, у меня сколько детей, я таких детей не видела развитых. Они такие, они вот раздулись, поскладывали себе.
тапочки свої, одяг. Не дай Бог, що-то там неправильно було. Вони одразу себе поправляються, да. Любили краситися. Що Віка, що Єва. Тіні, лісниці, це їх каблуки. Вони такі були життєрадісні. Що Єва, що Віка. Танцювали, пригали, розмовляли на трьох язиках. Ось ми зараз бачимо їх світлини. От моя дівчинка, от моя принцеса. От це вона сама, я не говорила, це вона сама все робила. От, це я з ними була в кафе. Влаштовували до вас статусних дітей. Значить, маму на той час позбавили батьківських прав. Не збавляли, якщо б її збавили. Відібрали без позбавлення. Все ж таки її не позбавили. Дітей влаштували в патронатну сім'ю. Пройшло 3 роки, і мати повернулася і забрала дітей. А як взагалі таке може бути? Роз'ясніть, як взагалі що цей механізм має працювати? Справа в тому, що якщо взяти прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, опіка, піклування, влаштовуються діти, які мають статус. Що таке статус? Це дитина-сирота, це коли батьки померли, або дитина, яка позбавлена батьківських прав, коли є рішення суду про відібрання дітей без позбавлення або позбавлення батьківських прав. Тут має бути рішення суду. Тільки тоді можна влаштувати в сім'ю цю дитину. Інакше, якщо немає статусу, дитина може бути в патронатній сім'ї. Отже, ми розуміємо, що в даному випадку це було відібрання без позбавлення. Да, можливо. А якщо така процедура, ну, спочатку давайте все ж таки розберемо, а чому її не позбавили? Адже вона покинула дітей на свого брата, який там зловживав спиртним. Ну, наверное, думали, що вона і справилась. І діти були у небезпеці. Чому саме таке рішення? Ну, позбавили батьківських прав, Міш, передали. Ну так, ти вірно кажеш, а чому її не притягнули до кримінальної відповідальності за злісле ухилення від виконання батьківських обов'язків? Та ж сама 166. Як могли повернути потім дітей до цієї ж матері? В цьому році з'явилася мама, виявила бажання забрати своїх дітей. І ми такі, так, мама, звісно, звернулася з позовом до суду, щоб скасувати рішення про відібрання у неї дітей. Рішення суду виграло. Було без висновку органу опіки і піклування прийнято про те, що доцільно повернути дітей у родину. 21 серпня було дітей передано від будинку сімейного типу до біологічної мами. Якби в той час мати притягнули до кримінальної відповідальності, то зараз ця дитина була б нетронутою. А взагалі ці 3 роки, коли діти були в вас, мама, може, цікавилась їми, щось ні, передавала, ніколи, дзвонила? Ніколи нічого не давала до суддя. Тобто, гроші, іграшки? Ніколи, ні, взагалі. Потом це ж уже. При тому, що вона, наскільки мені відомо, була зареєстрована неподалік від вашого дому. Вона ж там десь поблизу на якійсь вулиці я зареєстрована. Я слышала, там в селі где-то там так. Вона була. Ну я про неї взагалі нічого тобто не знала. Тобто ви нічого не знали про цих людей, про цю матір і про того батька? Був суд. Коли вона приїхала, ця мамаша, Наташа, був суд. Я говорю, ви звиніть, як ви можете дати моїх дітей этой женщины, если 3,5 года они у меня были, от нее ни слуха, ни духа. То есть тогда, когда дети нуждались маме, когда Викуся болела, когда у них температура была 40, и я по больницах, и сейчас вы забираете детей и говорите, что мама это. Они мне говорили, что мама нормальная, что мама родная есть мама. Я не розумію, що це за суддя має бути, який інтелект має бути, як фахівця у цього судді, щоб такій матері, яка за 3 роки ні разу з дітьми не спілкувалася, віддати дітей. Когда забрали у меня Викусю и Еву, это Наташа обещала, и Валера, это ее муж, что Светлана, не переживай, мы будем поддерживать контакт с вами, чтобы у них травм не было. Ты будешь кумой нашей, будешь общаться, мы будем возить до тебя. Она беременная была тогда, она с другим мальчиком ходила. Она вела себя нормально вроде, но у нее больше любовь было сразу до Евы. Протягом цих 3 років дети згадывали маму? Я спрашивала, Вика маленькая была, она не понимала вообще. Ну, сколько ей было? Тогда было 1 год и 2 месяца, когда ей брала в приют. А Еве? А Евушка моя была старше, тогда было ей 4. Она знала, кто ее мать, да. Что мама ее любила, что мама с ней ходила, ну, такой. Mm-hmm. Тобто, что у них собака была, что у них кошечка была. Ева згадывала позицию. Ну, следует так, старшая, я думаю, все знает и все видела. И тут будет момент в том, что, я думаю, полиция за что еще за жопу мамашу взяла. Потому что она старшая рассказывала.
сказала, що хто і збивав того ребенка? Активно про маму. Да, Єва рада була. Скажу так, як є. А от Віка мені говорить: мам, я заберу этого братика маленького, заберу Наташі конфети, яблуки там. І прийду ручки. До тебе. Да, і прийду, як тебе, мамуля. Не плач і витирайте мені. Я говорю, я від радості плачу, у вас мама буде. Так, справа в тому, що дійсно доросліша дівчинка, можливо, інакше трошечки це сприймала, тому що в неї принаймні були спогади. В її свідомості, принаймні, вона йшла не до чужої людини. Да. Так, яку вона, можливо, вже погано пам'ятала, але все ж таки було зрозуміння, що там хтось свій. Для молодшої це, звичайно, взагалі вкрай стресова ситуація, вкрай травматична ситуація, согласен. Тому що для здорового розвитку психіки дитини це в такому кошмар. Віці. Єдине, що має бути обов'язковим, це стабільність ситуації. І такі різкі зміни, це дуже важко для дитини. Для мене трошки дивно, адже сусіди описують маму Наталю, як просто зразкову маму. Давайте послухаємо їх думку. Я не чула такого, щоб, знаєте, якийсь такий плач дитячий, якийсь крик був. Це я все дивувалася, що така, ну, конечно. Так а в чому зразкова мать? Тобто, якщо не слышали крик, значить ідеальна мамаша, да? Гойдалочка маленька. Як її зовут, цю женщину? Ти менший хлопчик. Ця женщина дає їй квартиру. Так тихенько він себе вів. Ага. Вот где... А, понятно. Тобто, Галя заінтересоване лицо. Тобто, ви вирішили взяти коментарі у чоловіка, який здає хату для неї? І вона дуже подружка сиділа, все гралася. Частенько в хаті, хоч хата будинок був запущений дуже, староста. Вони зробили гарно, там побілили, дуже хороша людина. Бути, повирубували кругом в дворі, все поприбирали. Нормально, наскільки можна було встигнути їм за 2 місяці, дзвонила, щоб поняли до нього. Я просила на тихарі, щоб він слідів там за цим домом. Будете мою родину. Тобто це було. У мене такої великої родини нема, всі далеко, то кажу, будете мою родиною. Саме головне, що я глянула на стіл, ого, і м'ясо нарізане, і колбаса нарізана. А, думаю, якщо стільки їдла є м'ясного, то дітям дуже буде добре їда жити. Була, це правда. А Наташа то з такою любов'ю до цих дітей ставилася, що просто, ну, я в захваті. Хороша циганка, знаєте, от наглядний от примір, коли не всі цигані плохі, давайте так, так? Є статистика там как-то вот, а вот это вот приятный момент, когда вот ромы, и вот видно, насколько она переживает, да, вот не начинает врать, вот говорит, да, это правда, еда была, говорит. То есть они бедствовали, да? Видно их было. Да. Приятная женщина. Захваты? Захваты, правда, что захваты? Мы зараз поговорили только про биологичную маму. Але ж в той момент, коли дитинка постраждала, в тому будинку була ще одна людина. Був відчим. Може, це він зробив? Таке може бути? Або вони разом? Я не знаю. Зараз у вас буде можливість подивитися в очі цій людині. Давайте в нього про все запитаємо. Валерій запевняє, Наталя ні в чому не винна. А звідки звелися травми в дівчинки, він може легко пояснити. Да. І навіть назвати ім'я винного. Давайте його вислухаємо. Валерій Шелест. Ну, зараз ми будемо слухати полчаса якогось бреду, да? З його сторони. Добрий день, шановна студія, Валер, шановні присутні. Валер, ти обіцяв мені, що ти мене пустиш з моїми дітьми общатися. Було таке? Світланка, обожіть, Валер, обожіть. Ти ж говорив, обожіть, обожіть, Валер, твої слова, Валера, що ти сказав? Що ти мені говорив, Валер? Дайте їй спокій. Ні, ну скажи, що ти мені говорив? Що Світа, не переживай. Ти говорив? Ні, ти говорив, що ти мені я не смогу, ви мені сестра, повірте, будьте здержані. Чому ви мені не розрішали з дітьми общатися? Обожіть, обожіть, будьте здержані. Навіть телефон не давали говорити. Почему, Валер? Світлана Федоровна, сядьте. Почему? Світлана, сідайте, будь ласка. Да, я тут в гримерке чув Світлану Федорівну. Ну, все, що сказано з її уст, неправда, це брехня. Тоді давайте, Валерій, Світлана, будь ласка. Валерій, хто тоді винен? Це... На вашу думку, як, на мою як думку, сталася на трагедія? На мою думку, очаг болезні у Вікуськи стався у них. Ах ти, скотина така! Так це вона її попила! Ні-ні, очаг болезні, який таївся внутрі. Очаг болезні. Ви прийшли, я поясню. Він обманує, він зараз обманує, ви розумієте? Так він каже, що то ви скалічили дитину. Безсовісно, не боїся Бога, що тебе Бог покалечить. Я сестрі повірю, що це твоя вина. Вона довела повністю до стресу. Дитина вас боїться, безсовісно! Кажу, все кажу.
Дійшло до такого, що вона епілепсії почала кидати. Тобто дитин... ви кажете, так, що ці травми з'явилися в дитини внаслідок нападу епілепсії? Так, так. Я побачив сам, як вона розігналася, в стіну ударилась головою і на бік завалилася, і навіть трусити почала. І ми з Наташою піймали її, піймали, і вона тоді набила собі личко. Через три дні сталося 7-м числом так, саме страхіття. Так. Побридять йому вчора. Як трусити почало? Давай подивимось відео, де Валерій на місці подій розповідає. Вікуська стояла тут на порозі. І я побачив жахливо. А тоже ж хорошо понимает в эпилепсии. Он прям диссертацию об этом писал. Смотрите, какой у него дом. Викручувати, де я стою. Да, і відкидувати так. І вона пригнула на цей поріг, її понесло. Її понесло на цей поріг, і вона, що оце угол, де я стою, щосом прямо впала сюди, через угол ударилася. Жінку покликав. Ну, ми її переподняли, її ще трохи крутило, м'яло. Да. І ми її взяли, перенесли туди. Ну, а зразу і пам'ять не теряли, нічого. І якого больно, ми скоро тобі викликати. Не треба. А вже другий що? Випадок, тут в кімнаті. Вона стояла тут. І неї почали викручувати, і понесли на стінку. І вона просто шарохнулась вон, все п'ятничко, і сюди головою. І вона отримала, прямо як м'яч, от цибнула головами. Тож прикинь, ця мамаша взяла тут ребенка, мабуть, голову об стіну і так далі, ні хрін ділась. Я прямо удивився, і вона на бік завалилася, але вона не потеряла ні пам'яті, нічого. У неї на голові майже нічого не було. Уже третій випадок тоді вже. Це на кухні трапилося. Отут, в цьому місці, іменно тут на полу, де стоїть цей звірочок. Дишати, ноги, брешет. Як параліч відібралося. І вона гапнулася головою на пол. І неї конвульсійно почало отако підкидувати. І вона себе рвала за лице, за коси. І повністю ухо дерла, і все фатала, де за що мало хватитися. Що це за... Я правильно почув? Ви в дитини 4-річної запитали, тобі швидку викликати? Так, це що, Валерій? Ви при своєму потім розумі? Третій. Ви злодій. Ви чуєте моє питання? Я чую. Там кров на стіні. А дитина там відповідає, ні, таточку, не потрібно просто швидку. Просто забої, там крові немає. Перед тим, як таку нісенітницю, бо по-іншому я назвати не можу, ви б хоча б якусь медичну книгу прочитали, тому що всі ваші слова, які були сказані, абсолютно не співпадають з клінічною симптоматикою судомного нападу. Ви сказали, що дитина замлякла, і після цього вона прийшла до свідомості. Пацієнти з судомним нападом, запитайте будь-якого епілептолога, фахівця, після судоми відходять дуже повільно і 30-40 хвилин сплять. Ніякого повернення до свідомості немає. Друге, те, що ви сказали, що дитина там розбіглася і вдарилась головою. Нема таких судом. Це психами було. Що? Не брешіть тут! Для мене взагалі ну, брехло, не зрозуміло, да. Якщо після такого травму... Ми зараз просто будемо слухати, просто бред сивої кобили, ну, хорошо хоча б, що в студії сидять, і, я сподіваюся, максимально швидко йому вставить цих пісюнов, і він замовчить. Ваня, не приймайте жодних дій, а питайте дитину, чи швидку викликати, це знову ж таки свідчить про те, що допомогти ви саучасник. Їй не хотіли. У вас був телефон з собою? Ну, так, звісно. Чому ви залишили дитину в небезпеці і не викликали ми швидку? В першу чергу дивилися за дитиною. Це не один випадок, це було чекає, вже, що, за вашими словами, другий, третій. Не давайте, Валерія, почує. Випадок, ми стан випадок. Здоров'я дитини в першу чергу що? Дивилися, і Наташа. Вона каже, ну, стан здоров'я, питаємо, каже, не больно. Дивимося, що це і все. Наташа рада була, щоб діти при ній. Ні, Наташа хотіла, щоб діти при ній були, і вона думала, якщо заберуть дитину. Ти ж прикиньте, це до такого за 2 місяці довело. Тобто, точніше, уже на 2-м місяці ребенок уже, в принципі, практически умер. Даже, на самом деле, неизвестно, жива ли дівчинка. Якщо у кого-то є інформація, думаю, многим буде цікаво, вижила ця Віка, чи все-таки не спасли ребенка. Потому что как-то так сказали, что просто поддерживают ее жизнедеятельность и ничем хорошим там пока не заканчивается на момент съемки. Так вот, это уже была финальная стадия. А сколько было веселья у ребенка, мягко говоря, до этого, когда это уже все началось? Может быть, там с первую неделю-две уже это все было? Дитину, то, естественно, служба першого чергу значит. Потому что синяки, ці побої она всегда замазывала. И... Опа! Опа! Дыби! Вот это он красиво прямо оговорочка по Фрейду. Ты шо, кучерява, ну еще раз. Чергу знати і все. Потому ці побої вона завжди замазувала і... Опа! Побої?
Ви обмовилися. Ну як вона? Побиття. Побиття – це, яке наб'ється. Причинилася сама собі. Побої. Дивіться, ваша дружина приховувала це? Ні. Побої або забиття? Вона боялася. Чого вона боялася? Вона заберу дитину. Така гаворочка по Фрейду. А якщо дитина померла, закопали вона цього не боялася? Вона дитинку не бачила 3 рочки. Ні. Така мамочка. Ніша, саме тому вона так і робила. Коли це случилось 7 числа вже, то ми вже якби, вона мені на остановку позвонила, я вже летів туди, бо вже тяжкі случаї, що вже язичка ковтав. Вже тяжкі. Да. А що ж і такого сталося 7 числа, як ви кажете? Тобто до цього дитина билася кілька днів чи тижнів, на стіні кров, це не кров, це... Комарика вбили. І тільки 7-го числа, коли ваша дружина зателефонувала і сказала, тут вже таке, Валера, що ж там було 7-го? Що ви навіть вже 7-го от вирішили, все, треба викликати. Десь 4:30 я вже був возле вокзала, іменно це мені поступив дзвінок від жінки, що якби, каже, Вікуська сходила в туалет, прийшла, ще 2 палочки з'їла всіх смущачі, і на кухні прямо впала головою, і в неї почалася неочередна епілепсія. Да. Вона так само фатала, рвала. В неї очередна? Ну, остання оця, 7-м числом. І гризла язика, і вона якби, ну, її стала держати, і просила дочку цю, старшу Євочку. Ага. Вона принесла ложку, бо вона закопнула язика. І вона вставила... Короче, нужно слушать старшую. На самом деле, нужно слушать старшого ребенка. Я думаю, щоб, фіналочка буде така. Язичка. Тобто вона втратила свідомість? Втратила, а ті рази вона не втрачала свідомість. А ті рази вона просто бігала і билася головою об стіну. А ті рази не втрачала свідомість? Ні, ні. А скільки вона без свідомості провела часу? Це вона мені позвонила 4:30 зразу. Наверно, була така історія, що вона ребенка так уже вальнула по голові, що ребенок уже начал пеной там язик і начала пена з рта валити. А о котрій годині ви зателефонували до швидкої? Вона сама намагалася. 3-4 рази дзвонила, невозможно. А вже з мого телефону додзвонилась, бо вона вибігла наверх, зв'язку притягла. О котрій годині ви додзвонилися з вашого телефону до швидкої? Виїхав 5:05 з вокзала. Угу. Так, минут 15 їхав, це 20 минут. І я пішки біг. Коротше, без 20 вже було. Тобто година і 10 хвилин дитина була без свідомості, поки ви бігли, і ніхто не міг викликати швидку? Ні-ні, коли я прибіг, це воно зразу було викликано. Не факт, що вона вижила. Да. Добре, але ж година і 10 хвилин. Це вона була, кликала, тому я, коли явився... Там, я так понимаю, начали уже отек же мозга было, начали уже клетки мозга отмирать. Даже если выжила, там я там понимаю, что там уже не тот ребенок, который был ранее. То мы дозвонились. То вы разумеете, что ваша дружина выжила. Все одно винна, как бы там ни было, было чи не было. Вы разумеете, годину и 10 хвилин дитина поряд із жінкою, із рідною мамою лежить на підлозі, а вона чекає, поки її супергерой прибіжить і викличе швидку. Вона не могла дозвонитися. Да. Зачекає більше. Не могла дзвонитися куди? В 103? Це, знаєте, це чудова класична відмовка. Я ходив, там було зачинено, я дзвонив, не дозвонився. Навіщо ви бігли? На руках би вже мати рідна біжала, вже по сусідам би вже кричала. Як... Та вийди на вулицю, кричи, гал, караул! Уже би побігла кричи, на руках. Кричи, гал, караул, люди, спасіть! Люди, помогіть! Зловила попутку, боже! Та поїхала. Там сусіди хороші, найближчий медичний заклад. Він же ж затягував час. Він намагався добігти і подивитись. А може пронесе і в цей раз? А може не все так погано? Він прибіжить, побачить, скаже, Наташка, та все добре, вона вже... Замажемо знову її травми, відлигала, все, давай, підіймай її, обітри, і нехай йде. Дитинка втратила годину і 10 хвилин. Це тільки те, що зараз повідомив Валерій. А ми ж навіть не уявляємо, скільки... Насправді, і зараз вона було? В такому стані, тому що час було втрачено. Тому ви так само маєте підозрюватись у залишенні у небезпеці. Це закінчений склад кримінального правопорушення, залишення у небезпеці. Тому що дорослий чоловік, який бачить страждання дитини, він розуміє, що якщо дитина вдарилася головою, якщо в дитини судоми, він негайно має викликати реанімобіль. Ви ж це усвідомлюєте? Ну, але так, за якихось причин ви цього не зробили. Ви наполягаєте на тому, що коли, я розумію прекрасно, до чого ви схиляєте, коли матінка рятувала дитину, пихала їй ложку в ротика, щоб язик не запав. Але ж можна було просто дитину повернути на бока. В такому випадку ложку язик сталеву. Так, язик не западає.
і можна викликати швидку допомогу. Михайло, давайте скажемо нашим глядачам, друзі, всі, хто нас дивиться, я вас дуже прошу, якщо ви бачите людину з епілептичним нападом, нічого пхати до рота не потрібно. Максимум доступу кисню повернути на бік, тримати голову, щоб не було ніякого пошкодження, і почекати, поки закінчиться судомний напад. Не треба стискати, не треба руки тиснути, не треба затискати, ставити подушки, нічого не треба. Просто дайте доступ повітря і нічого не пхайте язика. Якщо ви на бік повернули людину, язик ніколи не западе. І викликайте лікарів. Звичайно, одразу. Тому ще, що під час епілептичного нападу людина не бігає коло хати і не б'ється головою об стіни на розбігу. Так? Але. Да, він падає на пол, може труситися і так далі, да. Ви коли показували, у вас були характерні рухи. І тут її почало тріпати. Ви своїм тілом, ви трошечки видаєте себе. Знаєте, ми коли щось говоримо, ми показуємо більше, ніж говоримо. І ви показували не ті рухи, як трясеться дитина, коли її хитає. А ви показуєте хитають? Ті руки, які її хитають. Ви свої рухи відтворювали. Валерій, отже, якщо ваша версія і сидіть зразу, не оправдуватися, то ні, сразу, оп, я обосрался. Епілепсію не спрацювала. Є ще є версія? А ну задвигайте всі. Пусть Світлана Федорівна скаже, пам'ятаєте, з моменту, коли нам дала дозвіл суддя на побачення ходити до Світлани Федорівні, ми заставили таку обстановку, що там бардак, циганський бардак. Там воно отако все перекидано було. Захожу в туалет, бачу санузел, воно було неухожене. А ви прямо такий ухожений, що аж сліпить. Не було гігієни ніякої. Ту одежу, багажник, який нам нагрузили, ми викинули, бо вона воняла все. Ах ти, не боїшся ти Бога. Бог же на світі є, ти знаєш, він тебе накаже, да? І ви зараз про хату Світлани говорите і забуваєте, що ми можемо здогадуватись тільки, що сталося у вашій хаті. Коли були дітки іменно постійно там, вони не мали належні умови, такі, як воно має бути потребувати. Починає з миття полових своїх органів, починає взуття, одежі, все. Як воно ти було пов'язано з тим, що в дитини голова проломлена, і череп, і точно, рука, умниця. І вона зараз в реанімації. Чуєте, вона дійшла до такого уровня, це не була болезнь. Не треба зараз це розповідати, в мене зараз серце розривається. Я хочу поступово я сама це розказати. Ми у випуску почули, коли вона в туалеті ходила, моча і кал було дуже до виносимості вонюче. Дуже вонюче, і з ротика воняла. Дитина погано їла. І іменно вона що тупа, вона дві ложки і вибльовує. Що ти розказуєш? Бо дитина погано їла. Де в дитини, наприклад, в старшій взялася почка опущена і п'ятно чорне, а во второй на серці, це в вікуські, маленька мікроскопічна така дирочка, і іменно, що на неї губки синіли, психовала, падала. Ви серйозно? Падала. А вона до чого віча, тут Світлана? Це з її уст, вона, що в неї відбувалось в хаті. Вона нам так казала. Що у вас відбувалось в хаті? Оце нам цікаво. А що це за медичний діагноз дирочка в серці? Ми всі збожеволюємо від того, що ви говорите, що ви верзете. Я не розумію. Дитина зараз на межі. В нас є позиція служби у справах дітей, які оглядали дитинку, коли дитинка передавалася з патронатної родини. Давайте їх послухаємо, в нас є відео. У Танера був трешняк, да? На момент передачі дітей, діти обстежувалися, жодних хвороб у дітей не було, всі документи були присутні. Про те, що діти здорові, є розписка мами біологічної про те, що вона всім задоволена, і що діти її передані в належному стані. Тобто не було огляду. А також ми зателефонували у дитячий садок, який Віка відвідувала. І ось що нам розповіли. Дитина завжди була позитивна, завжди радісна, була усміхнена, ніяких приступів не було. Ну як це? Якщо короста на дитині, це нормальна мама. Це є абсолютний факт. Де короста була, якщо є документи? У неї ушла з голови третя часть волос у вікуські. Ви кажете про короста, а від вас дитина зараз в комі лежить. Валерію, вона довела повністю до стресу дітей. Це я вам говорю, як є. Хочете, я вам покажу відео, де дитинка в абсолютно прекрасному стані. Давайте увага на екран. Там, де вона бігала в цьому домі. Подивіться, як танцює моя дитина. Моя принцеса! Вона постійно любила коси, щоб длинні були. Я на шарфи надівала. Ой, Пен, любиш Русаліна? Де там короста?
Де там синці? Це коли ми де вже коросли? Світлану Федорівну забрали, да, в неї почали волосся падати, і отакими п'ятницями. Так коли ви забрали? Ми забрали, і воно одразу сипався волос. Бреше він! Вона звикла до мами. Її забирають, тому що якась тьотя-суддя, до речі, яка так само, напевно, мама, але щось вона про це забула, віддає дитинку одну і другу абсолютно незнайомим людям. Звичайно, в дитинки може випадати волосся. Абсолютно. Я не лікар, але дитинка може бути в стресі. Я набрала Валентину Анатоліївну. Валентина Анатоліївна – це? По справ дітей, райадміністрація. Це працівник. Так. Угу. Да. Валентина Анатоліївна говорить, Наташа колола, какой-то укол колола, типа аналгин, чи димедрол, ну, не знаю, Єва це говорила, щоб ребенок утихомирився. Щоб вона успокоїлась. Тобто дитинка плакала, хрініч. Вона боялася. Ну, навірно, я ж не знаю, що там не було. І Наталя, это по словам Валентина які заспокійли ви, колола її, так? Да, по словам... Колола в прямому сенсі, да, вводила ін'єкцію? Так, так, укол робила, так. Да, це є анальгін 50%, і це я знаю теж. Вона мені сказала... А, тобто не отрізають, що вони ребенка кололи? Сказала, Вікуська днем жалілася, що щось їй больно. Ну, уші подерла, КПЧ, болить, все таке. І щоб угамувати цю біль, вона зробила, вроді, це. Ви, я перепрошую, який анальгін 4-літній дитині ін'єкційно вводити? Ви ким себе вважаєте взагалі? Що за лікарі-самоучки? Що за лікування взагалі ви призначаєте, знеболення? А які наслідки могли бути? До зупинки серця. Ви про що взагалі? Чому заборонили зустрічатися з дітьми? Яка причина була? Я хочу, щоб вони привикли до української мови. Тобто садки. Із-за мови. Із-за мови, так, да, буквально. Вони розмовляли на циганському язикі, особливо Віка. Вона розуміє по-українськи, вона говорить по-українськи. Ну, звісно, більше ми вдома розмовляємо. А ви в родині розмовляєте циганською мовою? Так. Да. І, скоріше всього, коли вона розмовляла з нею на циганському, бо я говорила Єва, Єва, якщо щось по-цигански буде Віка до Наташі, ти об'ясни Наташі, що вона хоче. Бо я чувствувала, що-то я чувствувала. Її це дратувало, так? Я так зараз розумію, що так. Да. Її страшенно це дратувало, і це могло стати причиною такого ставлення до дитини. А що в тій мові такого поганого, якщо за допомогою цієї мови ваша дитина, яку покинула ваша дружина, мала сім'ю? Вона не залишила, вона навідувалась. Вона на Тернопільський хліб пекла, у них була угода з братом була, що якби буде сидіти. Вона її навідувалась, сюди ходила. Тобто вона обезпечувала. Обіспечувала? Ні, чекайте, Світлана. Ви сказали, що вона навідувалася. А давайте спитаємо зараз дітей. У брата Наталі. Він сьогодні в нашій студії. Олексій, це ж саме з вашого будинку в 17-му році вилучали дітей. А брату є хоч 13, ні? 29. Тоді вам було 26. А де була ваша сестра? На роботі. Де вона була на роботі? Як часто приїжджала до дітей? Ну, вона передавала автобусом їдло, памперси, от це. Це добре. Да. А їдло. Де вона була фізично? В Хмельницькому. Скільки відстань між вами та сестрою? Кілометрів 20. І вона не приїжджала кожного вечора додому? Це що, проблема? Ні. Що вона робила? Хлібопекарні. Ну, цілодобово вона працювала? Сутки троє? Ні, сутки троє. Ну. Сутки троє? Ні, сутки троє. Так сутки троє? Ну, сутки троє. Минут 10-15, минут 5-10-5. Сутки троє, тобто одну добу вона працює, три відпочиває, що їй заважало приїхати до дітей. Одній дитинці рік, а другій три. А рік, як часто рік, вона приїжджала дитинці, додому? Рік. Раз в дві неділі, три бувало. Раз в два-три тижні? 20 кілометрів? Ні, ні, ні. Не було. Якщо чесно, тоді. Скажіть, будь ласка, чесно. Не два-три тижні? Чесно, ні, чесно, реально, скільки разів, раз як часто? Раз півроку не може бути такого, бо тому що я тільки сидів з ним місяць. А потім служба приїхала. І сказала, що в мене вилучає дітей. А чому ви попали в поле зору служби? Це логічно. То, що ви, я почув, що ви казали, що я запевні, так вони були. А як? Сільська рада приходила до мене кожен день почти. Так. Ти взагалі не п'єш? Провіряла, чи їсти є. А ви взагалі з нами зараз відверті? От мені цікаво. Відвертий. Тому що відвертий. Ми спілкувалися із подругою Наталі, і вона має зовсім іншу версію. Дома її не було. Льоша бухав. Ще Льоша. Там з одною старшою за себе. Ось Льоша. Бухав?
міліцію. Ні, культурно випивав. І сказав: забирайте цих дітей, я з ними сидіти не годинь. Все. Це Льоша здав дітей в інтернат. Льоша, так ви... Сам зателефонував і каже: забирайте до дідька цих дітей. Я ж так само був в 20... А ой, що-то немножечко пішло не по плану, да? Шестирічним хлопцем. Я хочу піти на дискотеки або працювати. До речі, я маю працювати. Або запросити 20... дівчину додому. І тут маленькі діти. Про що вас просила ваша сестра, коли їхала туди? Доглядати за ними. Та як доглядати? Вони грудничкові. Я розумію. Ну, малесенькі. Ну, принаймні, Вікуля, вона малесенька, рік. А що дитина їла? Смесь. Молоко. Яке молоко? А де ви молоко? Коров'яче. Коров'яче? Коров'яче, Боже. А можна маленьку таку дитину кормити коров'ячим молоком? А звідки він має це знати? І чому? Що думаєте про вчинок вашої сестри? Тільки чесно. Да, так не должно бути. Ви знайомі 2 роки. Чому 2 роки назад не забрали дітей, а забрали тільки 2 місяці назад? Чому? Це всю дорогу у нас йшли суди. Коли вона мені призналась, в мене є 2 доньки, і вони знаходяться в Бірізькі. А то я кажу, негайно біжи і чому неси все. Чому вони там знаходяться? Вона пояснила? Ні. З подарками, з отмітками. А йому не тісно було. Це не Наташа захотіла, а чоловіки? Я їй давав гроші по 1500, по 2. І вона брала і то сказала. Ви молодець. Ви молодець. От скажіть мені, будь ласка, якщо навіть відвідати доньок, це була виключно ваша ініціатива. Не ініціатива вашої дружини. Валерій, ви зараз приїхали до цієї студії як адвокат вашої дружини Наталі. Хреновий адвокат. А наскільки я розумію, у вас же є малесенька дитинка. Ну так, звісно. Син рідний. Сергій, 19 января родився. Тобто 9. Його ж зараз, наскільки я знаю, вилучили. Да, він. Якщо вам повернуть дитину, може вона і з вашим спільним сином таке може утнути за вашої відсутності? Чи може він впаде, а вона замість того, щоб викликати швидку, буде де його мазями мазати? Де запитувати в нього тобі викликати швидку? Ви не боїтеся цього? Ні, я спокійний за виховання. Вона нормальна. А чому ви спокійні? Аргументуйте, будь ласка, це. Ну, вона якби не оставляє без уваги. Кожен день вона їх викупує, усірує, причосує. Вона дуже хорошо готовить. Вона як мама для дітей добра, я не кажу, а для Сергійка тим більше, дихай. Та ми бачимо, в нас одна дитина вилучена, інша в комі лежить 3-го ступеню. Ідеально, мати року просто. Отут дитяча кімната, іменно, да. Отут на цій постілі спали доньки. Тут спала Вікуська, тут Євочка спала. Тут, бачите, тут є у них всякі необхідні речі, які поки вони сложені, ми недавно переїхали. Да. Тут багато речей, і ми тільки для дітей живемо. Тут є, я вам отодвіну таке все і покажу. Бачите, воно, Наташа любить порядок тут, щоб воно був ідеальний опалення порядок. Опалення нема в хаті чи що? Є пічне отоплення. В очках вона любить ідеальний порядок. Вона в мене молодець і все робить необхідно. Світлана, ви побачили умови. Може, слід її вибачити? Тобто найний клем, аналгін, все, щоб закрито, і щоб дитина спав, не слышали його сусіди, ніхто. Понимаєте, найдіть, пожалуйста, преступника, люди добрі. Ви ж бачите самі. Валерій, наразі я не бачу сенсу з вами спілкуватися, адже ми вам наводимо факти, ви їх не помічаєте. Ви продовжуєте... Я вам сам начальник сказав, нахрена ви його визвали? Типа, это будет бестолку, типа, ну, просто послушать бред сивы кобылы. Ну, дослушались, спасибо. Тут хочется, на самом деле, услышать бы старшую девочку, которая была, я так понимаю, вместе с этой Викой, сестра. Робити з себе білого та пухнастого. И не исключено, что по ее показаниям, а-ля зеленая комната, то есть полиция поняла, что все-таки это сотворила мамаша. Зараз в цій студії з'явиться жінка, яка збирається показати ваше справжнє обличчя. Їй є що розповісти. А ну. Світлана, ваша старша сестра провела власне розслідування. І вона тепер впевнена, що Віку до коми довела не біологічна мама, а ви, Валерій. Чому вона так вирішила, давайте її спитаємо. Розана Паражан. Типа, аля очень так вкліпав. Добрий вечір, Розана. Добрий вечір. Валера, ви як віруючий чоловік, чому не говорите правду? Я правду говорю. Какая правда? Говорите истинную правду, потому что перед Богом будете вы отвечать. Да, конечно. Она была в семье моей сестры, здоровая. Ты знаешь, это веришь, если это неправда, чтоб я тут у меня руки отсохли.
А там потом сказать, да, так типа, кто-то даже в комментариях просто написал мне, так если это неправда, если тебя зовут не Валера, да чтоб ты с этого места не встал. Он такой бац и встал, ты такой, в смысле? Вас зовут, оказывается, не Валера? Вас другое имя? Ну, типа, это, знаете, такая вот громкая фраза, то, чтобы мои руки отсохли, чтобы я тут провалился, вот это вот. Я свидетель, потому что я всегда у своей сестры приходила, постоянно, мы рядом живем. Как вы могли так поступить с этой девочкой? Снимите маску и говорите правду. Валерий, вам есть еще ответ? Расскажите, как оно есть, расскажите, потому что вы перед Богом за свои грехи будете отвечать. Рузанна, сідайте, будь ласка, Валерій намагався нам розповісти кілька своїх версій, але ж вони розсипалися. Так как врачи говорят, да, что как избили, изверски избили эту девочку. Такой силой, мужская сила, можно так избить эту девочку. Безжалостно. Да не, ну там ее можно сбить не только мужской силой, на самом-то деле. Там мамаш тоже показывали, что там тому ребенку надо по силе. То, что он был судимый. Засудженный він був? Да. А за что вы были засуджены? Это еще 2007 год, это не приязнь такая, ну, по соседству была, по Шепетовскому району. Ну, за неприязнь не засуджують. Яка кваліфікація ваших дій була в суді? Вбивство, бо воно протягом 15 років все йшло. Вбивство? Да. Я не знала. Це ще я жив невіруючий тоді. Її хата, моєї мами і моя. Тобто вона... Жінку вбили? Так ви жінку вбили? А за що? Боже, який жах. Вона угрози поставила своїм близьким і рідним, що уніщожує повністю шелестів. А скажіть, будь ласка, а яким чином це відбувалося? А скільки їй було років? 61. Тобто літня. Вона ще взрослу жінку завалив. На городі. І це 15 років все було. Я тоді випивав, як говориться, ну, повністю неадекватний був. Кулаком ударив. Якщо що, вона вся, сказати, по п'яні. Ну, керувала таке злість. От забіє, вона, ну, якби вмерла. 9 років вийшло. 9 років ви отримали? Так. Ви сказали, що це було на тлі неприязні, да. Так? Скажіть, будь ласка, я от тут що помітила, ви викидаєте речі, які, за вашими словами, просто так воняють неможливо. Ви дратуєтесь на дитину, яка говорить мовою, яка вас дуже... Ні. Чи немає тут неприязні до дитини? Ні, у мене цього немає. Ну, я хотів, щоб вони, ну, відвикали від циганської мови. А чому? Щоб садочки йшли, щоб ні, ну, не привикали. Так, а до цього не було проблем. Як це пов'язано з садочком, якщо дитина соціалізована, вона вміє говорити абсолютно і російською, і українською, і знає ще й ромську. Я просто про що веду, що тут є абсолютно схожий сценарій поведінки. Коли мене щось дратує, я не можу з цим впоратись, я розшуковую силу, і я себе не контролюю в цей час. Скажіть, будь ласка, Валерій, за ці 15 років, чи були в вас подібні напади агресії, як тоді, коли ви вбили жінку, вдаривши її у груди? Ні. Давайте добре пригадуємо. Ні, я вам скажу, як є, що я набагато себе ущемив всіх, як говориться. Я вже не такий дратований став, як і ті времена. А давайте я вам одне відео покажу, а ви його відкоментуєте. Так, добре? Так. Давайте, увага. Це розборки сімейні. Він таке виробляв. Що мені ця Наташа дзвонила, плакала? Б'є її. На сині прям її коси повиривав. А що ж? А ти їсти не так зварила. Воно тако приходить і ні з того, ні з цього, розумієте? Я це бачила на свої очі. Він взагалі дурний, розумієте? Він може грохнути. У нього син такий же ранений. Це чоловік в дьявольському обличчі. Це подруга вашої дружини Наталі. Думаю, таке, ну, це я цю подругу завалю, да? Яка розповіла нам про те, що вона бреше. Да, вона бреше повністю. Ага. Знаєте, для чого їй брехати? Вона в довгах осталась переді мною. Вона набрехала, що а скільки син при смерті лежить. Зайняли 6 тисяч грошей і багато чого іншого. І ви її побили ні, за ні, це? Ні, взагалі. Да. А те, що ви дружину били? І її дружину я не бив, і такого не було. Готовила вона, прекрасна жінка, вона закінчила кулінарний. Ну, дивіться, нас в студії, я Наташу люблю. Нас в студії є фізіогноміст Анна, яка зараз жінку за вами спостерігає, і щось мені підказує, що не сходиться. Аня, що Зоя, можеш прокоментувати? Зоя взагалі все не протиположну сторону каже. Я бачу, що ви зараз вмієте керувати собою. Ви дуже чітко витримуєте лінію спокійної поведінки, коли це потрібно. Але в мене є такі побоювання, що ваші епізоди гніву – це неконтрольовані епізоди. Так? Ну, ця жінка виступила неправильно. Я вам кажу, вона в довгах, і тому вона всячески хоче мені топити. А для чого їй брехати, Валерію, на вас?
Як це, я не можу зрозуміти. Це реальна людина. Бровки до гори. Я взагалі не розумію, про що це. Ми бачимо, ми це все бачимо вже. В мене є інформація про те, що ви так само підозрюєтесь у побитті дитинки. Що вас вилучили деякі докази з будинку. І зараз проводяться експертизи. А підозру вручили? Я не знаю, там вилучилися два віника, чайник, да, які у нас в будинку були. Ну, вони не мають відношення до побиття. І що вам казали? До побиття. До побиття. От щойно ви зараз проговорились. До побиття, він сказав. Зараз, коли ваша... І ще раз оговорочка по Фрейду. Ну, на самом деле, да. Дружина в СІЗО. Ви з нею часто спілкуєтесь? Ні. Взагалі немає зв'язку. Жодного разу не спілкувалися? Нема зв'язку ніяк. Немає. Наші журналісти випадково, колеги, стали свідками такої розмови. І зараз ми її можемо почути. Що допитують тебе, кажи. Ніколи з ним спілкувався, ще не разу. Як було, що було, коли, скільки годин, де я була, де відлучалась, тут приходив. Таке розхождення, диви, за ці останні дві неділі, диви, то як воно було між нами. Я три рази, собственноручно бачив, як ти, тоді було, дивись, так? Да. Вона впала з порога при нас, тоді, коли ми її хватали. Потім другий раз об стінку билася і на кухню упала тоді. Я тебе коли кликав, то так воно і було, ми її спасали. А, це типу проговорить, щоб ми держались типу одної версії. А остальне ти мені казала ж тоді. Який інструктаж? Ага. А навіщо розповідати людині, яка при цьому була? Ну це очікує. Ні, там є слова, за нашою версією, все продумано, все грамотно. Ні, там не продумано, нічого немає. Ні, там прозвучало навіть не про версію, там конкретне слово. Дивись, які розходження. Да. Боже мій, я така спокійна людина, і мені зараз вас самі хочеться придушити. Це просто жах. Ви, це зараз доказ того, що ви били, до смерті били цю дитину. Боже мій, скільки вона страдалась, боже мій. Я її ніяк інструктував, пойміть. Коли у нас йдуть дійсно... Колеги, давайте подивимось кадри з суду. У неї такий стан був, ніби епілепсія, чи шок, чи епілепсія в неї. Вона кожен день билася. 10 днів попідряд продовжалося її. Я її не била, нічого. Я ставилась до неї, до своєї доці, бо вона в мене 3 роки і так не була. По судах я їздила беременна, хотіла, щоб сім'я була вся в зборі. Боже, яка акторка, там вже 10 днів підряд дитина билась. Мені здається, що це нагадує заїжджену платівку. Знаєте, абсолютно, коли так, одне і те саме, повторюється одна і та сама версія. Напрацьована. Світлана, ви вірите в те, що зараз почули? Це брехня, ребенок здоровий був. Я знаю одну, що ребенок здоровий був. Повністю здоровий. Мій ребенок з 5 років, 14 років, я по врачам. Ну, чесно, чи хочеться нас жати на паузу. Хочу сейчас где-то, может быть, получится выделить пару минут времени и узнать информацию, вообще ребенок выжил, есть какая-то, может быть, что-то найду, если найду, то сейчас вернусь с вами с информацией, нет, то буду просить, может, кто-то знает, аж правда интересно. Короче, я нашел инфу, бля, жесть, ребенок умер. На Хмельниччині померла маленька дівчинка, яку побила рідна матір. Понад 3 тижні вона перебувала, то есть, получается, 3 недели була в комі. І в обід второго, не приходячи до тями, вона померла. Просто жесть какая-то. То есть там ще говорят о ребенке. Ну, жилю, то есть там так уже ребенка избили, просто поддерживали ее жизнь. Вот, блядь. Это просто трэш, тупо животное. Но я надеюсь, что им по самое там дали, по самое не балуй, по самой строгой. А на зоні, що одного, що второго, типа, блін, там є якась інфа, типа, доказали, як, ага, вообще, може бути причетна її, так, мама, ушкодження, травми, ну, тут тільки за маму говориться, що СТБ і так далі. Може, кого-то є інфа о том, що посадили, не посадили його, її, какие есть информация. Ну, вот в итоге, чтобы вы понимали, ребенка в живых нет. Ну, то, что я сказал вначале. Знаю, что это такое. Судороги, эпилепсия постоянно у него. И у этой девочки не было этих симптомов.
Я свидетельствую, что она здоровая, полностью была здоровая девочка. У нас в семье, когда она у моей сестры она была. Я понимаю, сочувствую, как ей тяжело, потому что она воспитывала ее как родную. У нее разницы нет у моей сестры. Не родная она, приемная. Она дышала с этой девочкой. То миссия нашей программы – допомогти в цій справі, цій нещасній жінці. Допомогіть, пожалуйста. Ми вас просимо. Ми не маємо права кинути це на призволяще, тому що ми вже нікому не віримо. Мільйони сьогодні дивляться цю програму. Міша, пожалуйста, допомогіть. Помогіть Вікусі. Який людський осуд ляже на ваші плечі. Я розумію, що вам вже все одно, тому що ви сьогодні тримались вже, як той міцний горішок. Але буде день правосуддя. Амінь, амінь. І правду дізнаються люди. Навіть якщо він буде там. І ви будете відповідати за цей злочин. Після того, як закінчиться сьогоднішня наша програма, всі наші матеріали, які ми сьогодні зібрали, ми передамо слідству. І слідство вже буде по-іншому дивитися і на Валерія, і на все те, що відбувалося в ті страшні дні. Зараз ми дуже хочемо, щоб дитинка одужала. Амінь, амінь, дай Боже. Все. Все інше... Тут, знаете, тот случай, когда аминь, не аминь, а если ребенка избили тупо до состояния комы, и же там ребенок не дышал хреново тучу времени, у него уже, я так понимаю, начал мозг отмирать и так далее. Вот когда уже сказали, как, сколько это времени происходило, и я понимал, что она в комику, ну я уже даже тогда уже понял, что, скорее всего, ребенок не жилец. Это уже история просто о том момент, когда отключится он от аппарата. Вырешить следство, воно Треш. Має бути справедливим, відкритим і чесним. Лікарі і надалі продовжують боротися за життя бідолашної Віки у дитячій лікарні Хмельницька. Її старшу сестричку Єву чиновники на час слідства розмістили у родині Ужас. Патронатної мами Світлани. Через тиждень після трагедії дівчинка стала більш відкритою та почала говорити правду про те, яким було насправді життя поруч з біологічною мамою. Наташа наляла багато води і ж так головою запала. Топила її? Так, топила. Віку. А ти що бачила? Так. І не плакала, не кричала? Плакала. Ти боялась, так? А голову чим розбила Наташа? Траш. На стінку ж так взяла. Ну, то оно вот ошарилось, то есть взяла голову ребенка и об стену влупила. За волосы и уступил. Ой, стенку, да? На стенку. Она сильно крякнула. Ого. И она в Якусе упала, да? Ой. А потом что тебе сказала Наташа? Не кажи никому. А чего? Не знаю. А тебе не били, Євочка? Тебе вона не била? Ні, я слухалась. Вона ж не била, я. Ты тупо отрывалась только на одну, эту не трогала, а ту просто топила головой об стену. Після почутого від дитини я не міг залишитися осторонь і приїхав особисто до поліції Хмельницької області, щоб передати їм свідчення маленької Єви. Я до сих пір не розумію, навіщо було повертати дівчаток до родини біологічної мами. Ну, прикиньте, да, вернули, щоб мамаша грохнула свого ребенка. Щоб слідство велося об'єктивно, я сьогодні тут. Ой, бля. Тяжелый выпуск. Доброго дня. Доброго дня. Зараз так прийнято вітатися. Прошу. Я б хотів вам зараз показати відео, і в мене є флешка, я вам передам потім, щоб ви слідчому віддали, щоб він долучився до справи. Єва повідомила, як мама била, коли вона била, і що не тільки в той день, коли це відбулося, а й раніше до цього. І щодо цього відчима, він був присутній при сварках, він був присутній, коли вона її вже побила. Мені б хотілося, щоб слідчий зрозумів, що це, ну, як мінімум, залишення у небезпеці. Я вам дякую. Насправді, це дуже важлива інформація, тому що ви знаєте так, що мама навіть під час судового засідання заперечувала свою провину і намагалася... Ну, я думаю, что еще раз, ребенка там тоже допрашивали, потом ребенка, ясно, что отпустили. И я думаю, что там тоже были следователи, а-ля психологи детской комнаты, и как бы ребенок что-то подобное уже тоже рассказывал. Просто это было не на проекте, и с этого тоже как бы они понимали, что мамаша виновата. Все-таки всем довести, что такі травми дитина внаслідок хвороби отримала, але це дійсно неправда. І я впевнена, що ця інформація дуже поможе нашому слідству не уникнути відповідальності.
тому що такої жорстокості немає бути взагалі. Дякую вам, Інна. Жесть. Найголовніше, для чого ми сьогодні сюди приїхали, це дізнатися, як себе почуває Віка. Давай... Ти ж ще раз захотіти вернути спустя 3 роки своїх дітей, щоб в течение 2 місяців вбити. Ти якомога швидше поїдемо до лікарні. Одну із них. Доброго дня, Михайло Присяжнюк. Доброго дня. Доброго дня. Як стан Віки? Які прогнози? До сьогоднішній день стан край важкий. Дуже багато органів і систем ушкоджені. Просто, я говорю, її просто підтримую. Вона може перебувати у такому важкому, що називається, вегетативному стані, невизначена кількість часу. На сьогоднішній день ми ведемо відлік на години. І кожна виборена нами година життя цієї дитини – це наша маленька перемога. Вся країна продовжує молитися за одужання маленької Віки. Якщо провину її матері доведуть у суді, жінці загрожує до 8 років позбавлення волі. Це була... Треш. Просто треш. Очень тяжелый выпуск. Я не знаю, я под впечатлением, негативным впечатлением от этой мамаши, от того мужика, как бы. Нет слов? Ребенка уже тоже нету? И конец нашего выпуска. Всем пока.